Так, друзі, всім привіт! Появився в мене в підвісці знов звук посторонній. Якби я недавно робив підвіску, дещо там в попередньому відео я викладав. І те, що мені майстри сказали, я та й купив і поміняв. Шарові верхні, нижні, в рычагах шарові були нормальні. Але проїздив я трохи часу і почали мене стукати зліва. Ну, спочатку не міг зрозуміти, тому що на підйомнику не показувало. В прямому рычагу шарова. Ну, остаточно я впевнився, що це вона. І вирішив, що буду міняти рычаги, але буду міняти два передніх зразу, щоб мені по 50 разів не їздити на розвал. Зразу два поміняю, буду знати, що мене вже обслужено. Так, і стук явно проявляється, ліва сторона то взагалі тарабанить. От іменно на мелких кочках, таких як по гаражах їдеш, такі каміння, битий шифер, битий кирпич, стукає добре. Ну якби вже окончательно діагностували, що це отакий рычаг. Отакий рычаг лівий. От лівий. Цей рычаг, він виходить, як він на авто стоїть. Получається так, да. Він на авто стоїть ось так. І на цій шаровій тільки мелкі кочки, він тик-тик-тик-тик-тик-тик, ця шарова стукає. І вона створює такий стук, ну, що кажеться, що там розбито вся підвіска. Так, запчастини на місці. Завтра я записаний на СТО. Що я буду робити? Буду міняти лівий правий рычаг. БВ відреставровані. Також буду міняти один салінблок в лівому рычагу. І два оцих салінблока, вони в іншому рычагу. Я покажу фото. Цього салінблока міняю, тому що він надірваний. Якщо взяти так, видно вроді би. Ну так, видно. Коротше, це надірваний, його міняємо. А в цьому рычагу, це правий, тут дуже хороший стан, нема ніде ні тріщинок, нічого. Він сам по собі якийсь тут, типу, брудний вже. Я його обдивився, все. Оригінальний номер. Ну, хороший салінблок, тут питань немає. Шарові опори відреставровані. Реставрував місто Костопіль. Не знаю, я перший раз з цим стикаюся з реставрацією. Ну, треба спробувати, щоб мати досвід. Якийсь такий метод, вони просверлюють отвір, стару втулку виплавлюють, чи як вони роблять. Там в їх описі, звісно. І заганяють під високим тиском розплавлений поліамід. Побачимо, як вони ходять. Так, з цим понятно. Брав салінблоки по Лімфьордеру. Ось такі номера. Може, кому треба буде. Ну, все, завтра займемося. На підйомнику, так як я казав, ця шарова. Ну просто... О. Просто во. Свободний ход. От вона і создавала стук. Оці салінблочки поміняю. Лівого рычага. А він о! Шик-чик. Нема ніякого. Надірваний. Ось тут надірваний.
Так, зняли рычага і ця шарова теж слабенька. Взяв, зразу замінимо. Так, на даному етапі авто повністю обслужене. Ходовочка зроблена, ходовочка як м'ячик. Машина керується дуже прикольно. Авто стало набагато кайфовіше керуватися. Ну, я якби не відчував раніше, що там щось є проблеми. Оце крім того, що шарові почали стукати там. Але як замінив ці салінблоки, то машина стала інша. В кращу сторону. Що став мені цей ремонт? Будемо рахувати все разом. Що я маю на увазі? Це запчастини, почта, реставрація, розвал сходження, оплата майстрам. В загальному мені вийшло 7300 гривень. Приблизно десь $175. І я не рахую, що це космічні гроші. Так що висновок такий. Коли вже лізти туди, десь щось міняєте в ходовці, дивіться уважно все. Так що так. Дякую за увагу.